Мою собаку звуть Бастьєна, і я її знайшла на вулиці. Історія розпочалась із Оксани та її собаки Басі. Якось на прогулянці волонтерка вислухала багато негативних фраз через те, що улюблениця не стрималась у людному місці. У цей час Оксана діставала пакетик для прибирання із сумки. Так і виникла ідея запустити соціальний проект «Я прибираю», який був би не про штрафи, а про сусідську дружню допомогу. Суть в том, чтобы принять ответственность за себя, за свою собаку, ведь это как маленький ребенок. Самое главное – это свой выбор. Выбор жить в чистом, красивом городе, и это не зависит от кого-то другого, это зависит только от нас. Його перший етап направлений на роботу із власниками собак. Волонтери привернули увагу спонсорів, знайшли безкоштовні екологічні пакети, щоб роздавати їх на прогулянках, надрукували буклети і створили анкету для збору статистики. Не всі согласні, що потрібно обирати. Хтось вважає, що это удобрение, хотя это не так. Животные всеядные, у них много и бактерий, и повышенная химическая активность в их фекалиях, и поэтому это не может быть удобрением. До ініціативи вже долучилось близько 70 людей. У Сергія пес Бейк. Якийсь час чоловік не замислювався про необхідність прибирання, мовляв, добриво. Зараз намагається популяризувати цю ідею серед інших власників тварин. Я задумався поначалу, ну а потім втягнувся в це. Убрати, викинути від мене не буде, а може за собаку вже як-то по-другому будуть думати, що люди як-то більш грязні по відношенню до собак, тому що за собаки хтось може убрати, а люди ну, не дуже за собою слідять. Об'ять необ'ятне невозможно. Ми намагаємося потихоньку, як можна більше привлечь сознательних людей, коли їх стане більше 51%, тоді життя зміниться к лучшому. Убирать, естественно, надо, и не только за животными, и за собой, в первую очередь за собой. Для тих, у кого немає сторінки у Фейсбуці, волонтери організували онлайн-точки, де лежать анкети, брошури та безкоштовні пакети. Основна їхня частина знаходиться на житловому масиві «Парус». Тут у нас пакетики для фекалій, уборки фекалій. З людьми розмовляємо, общаємося, намагаємося до них достучатися, щоб вони нас услышали, щоб вони як можна більше розповсюджували цю інформацію. И вот так вот пытаемся до них достучаться. У меня маленький ребенок, и мне очень неприятно, когда мой ребенок гуляет. Он может это поднять, он может в это вступить. Это потом все приходит к нам в дом. Таким образом это разносится. Наши животные потом заражаются глистами от фекалий собак. Мы бы очень хотели, чтобы у нас было просто чисто. И чистота начинается только с нас. Заохочуют людей до свідомого способу життя через призы. Мы будем их разыгрывать между теми, кто заполнит анкету. Но есть у нас еще главный самый приз. Мы его разыграем между теми, кто ответит на последний вопрос анкеты. Это вопрос «Назовите 5 причин, почему нужно убирать за собакой». Перший етап триватиме до кінця весни. Далі плани волонтерів стануть масштабнішими. Більше інформації про ініціативу, які саме призи, де брати пакети, можна знайти у соціальній мережі Facebook за хештегом «Я обираю». Аліна Елєфтєрова, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.